Є успіхи на фронті. Українські бійці вибили окупантів з-під Нью-Йорка. Деталі операції «Азова» розповім за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Хороші новини з фронту. Українська армія відновила позиції під Нью-Йорком на Донеччині. Це вдалося зробити завдяки успішному прориву бригади «Азов». Бійці опублікували кадри своєї роботи на напрямку, і на них можна побачити, як азовці успішно знищують ворога дронами. За даними «Діпстейт», загарбники вибили із фенольного заводу, який слугує хорошим укріпленням у селищі, а також із частин приватного сектору на північних околицях. Крім цього, азовці обірвали шляхи проходу противника в сторону Неліпівки. Бої тривають. Зазначається, що Азов перекинуло на турецький напрямок, щоб зупинити просування окупантів і стабілізувати ситуацію. І їм вдалося. Це підтверджує військовий Алекс. Він похвалив азовців за вкрай успішну роботу, каже, до цього ситуація у Нью-Йорку була близькою до катастрофічної. Цитую. Хлопці реально врятували напрямок своїми силами і досі навіть допомагають сусідам. В підрозділах втрати мінімальні, давно не бачив таких втрат на гарячих напрямках. Українські військові пабліки уточнюють, що росіян вибили з північної частини Нью-Йорка та південної частини Неліпівки. Таким чином, сили оборони зайняли територію понад 2 кілометри в ширину та глибину. А що на інших ділянках фронту? Окрім турецького, наші воїни відновили позиції на Харківському напрямку. Зокрема, біля Липців, у північній частині області. Натомість окупанти просунулися біля Піщаного і Стельмахівки, в районі Куп'янська. А також на Покровському напрямку, поблизу Гірника, в Калинівці, Лісівці та Галицинівці. До речі, востаннє ефективно діють бійці з батальйону «Шквал» 59-ї бригади. Вони показали кадри динамічної перестрілки із противником. Воїни десантувалися з БМП-2 і почали знищувати загарбників під прикриттям вогню бойової машини в Галицинівці. Зазначається, що за село нині тривають важкі бої. Адже цей населений пункт має велике значення і для Збройних сил України, і для армії РФ. Підійшли російські війська і впритул до Гірника, міста за 7 кілометрів на північ від Курахового. Це підтверджують Z-пабліки. Такий ривок вкотре доводить план ворога оточити українські сили, що тримають оборону в районі Невельського. А в сусідньому Селидовому українські воїни зуміли вкрасти ворожий танк. Росіяни використали його, щоб заблокувати проїзд під мостом. І з цією метою вони покинули на цій ділянці вже багато техніки. Але цього разу вирішили використати саме танк. Цим скористалися наші бійці. Оператори дронів знищили ворожий екіпаж, а танкісти бригади «Карадах» під димами поцупили техніку. Тим часом у районі Покровська армія РФ пошкодила мости над залізничними переїздами. Про це пише військовий Осман. Із його слів, окупанти таким чином намагаються ускладнити логістику українським силам. Водночас генерал Сирський в інтерв'ю CNN зробив гучну заяву. Він стверджує, що українській армії вдалося зупинити просування РФ під Покровськом. Каже, за останні 6 днів на цьому напрямку ворог не просунувся ні на метр. Бійців ЗСУ частково підтверджують слова головкома і закликають командування звернути увагу на Вугледар, де оборону тримає 72-га бригада. На цій ділянці окупанти намагаються взяти сили оборони в Лещата, штурмують Вугледар як в лоб, так і обходять із флангів. При цьому втрачають величезну кількість техніки. Тільки під час останніх штурмів українська артилерія разом із дронами знищила 4 танка Т-62М, 7 танків Т-72, 11 бронетранспортерів МТЛБ, 6 БМП-1, 1 БТР-82А, 4 БМП-2, 1 танк Т-80 і 10 мотоциклів. Військовий Алекс зазначає, що після такої нищівної поразки окупанти взяли паузу в наступі на Вугледар. Він припустив, що підрозділи РФ частково вичерпали запаси техніки, адже кидали на штурми навіть старезні ГАЗ-66. Схоже, що українські військові оцінили ефективність нових дронів із термітом. Адже у мережі з'являється все більше кадрів, як посадки з росіянами просто випалюють цим ноу-хау. Ось тепер відзначилася і 93-ця механізована бригада. Тим часом підрозділи армії РФ намагаються прорватися через канал біля Часового Яру, проте їх спроби все ще невдалі. Навіть перетнувши канал, закріпитися там у загарбників не виходить. При цьому залучають до проривів навіть важку бронетехніку. Однак її одразу ж спалює українська артилерія та безпілотники.
У наших випусках ми постійно розповідаємо історії наших героїв, котрі пройшли полон, однак багато воїнів ще досі у неволі. Еліна майже 2 роки чекає на повернення сина. Андрій захищав Маріуполь у складі 36-ї бригади морпіхів. Після одного з обмінів жінку розшукав один із побратимів сина і повідомив, що той живий. Як тримається мати героя, вона розповіла у рамках проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Моєму сину 23 роки. Он морской пехотинец, матрос. Зовут Андрей. Когда мы с ним общались, это улыбка. Я не могу сказать, я не хочу сказать, что сквозь слезы, но очень тяжелый взгляд, очень. И как бы он ни старался меня поддержать, ну... Я понимала, что он прощается. А 12 апреля, без 15:11 вечера, на Рашистском канале, увидела фотографию сына, что морпехи завода Ильича в плену. Вы знаете, в армию я провожала мальчишку. Во встречу мужчин. По паспорту ему 23. Сколько на самом деле сейчас, я не знаю. Возможно, он уже старше меня. Морпехи 36-й бригады – это действительно одни из первых, кто встретили врага и которые с собой закрыли Украину. Я не побоюсь этих слов. И дали возможность ребятам скоординироваться. Те, кто в то время пошли в военкоматы как-то подучиться, вспомнить боевые навыки, потому что они с собой закрыли Украину. Я знаю достаточно много, потому что мы родные между собой общаемся. И общалась я и с освобожденными ребятами. Если бы они не помогали друг другу, они бы не выжили. Для раненых, я знаю, что у них на заводе Ильича не было ни воды, ни еды. Для раненых они собирали снег, топили, ловили голубей. Такое было раненым, бульон варили. Ну, а мне он все время писал: «Мама, все хорошо». Я знаю, что он несколько раз был контуженный, но... Для ребят, которые прошли пекло Мариуполя, это абсолютно нормально. Так как их бомбили абсолютно со всех видов орудий, и авиа, и наземное, то есть там по-другому навряд ли бы получилось. Абсолютно всех морпехов, которые попали в плен в течение апреля, их доставляли в Еленовку. Дальше все потеряно. Где что? Только знаю одно, что их каждых несколько месяцев их перевозят. Ровно через год мне пришла весточка. Меня разыскал хлопец, которого поменяли. Он был с моим Андрюшкой в одной камере. Передал привет. Это было ровно через год. Вот ровно год, с 12 апреля 2022 года по 12 апреля 2023 года я ничего не знала о сыне. Только верила. Вера в нас. Вера в то, что мы ждем, что мы не сдались. До сих пор пишу в Телеграме, в Вайбере. К сожалению, пока никто не читает. Год я практически не спала. Вообще, от слова совсем. Это было засыпание минут на 15, проснулась, опять в сон провалилась или не провалилась, состояние полудремы, это головные боли, это... Ну, состояние здоровья ухудшилось настолько, что я действительно очень благодарна проекту «Сердце Азовстали», то, что они приняли решение заботиться о нашем здоровье. Я когда приехала сюда, я еле ходила.
То есть у меня были головные боли, у меня болела поясница, у меня практически не ходили ноги. Вот за этот маленький промежуток, который здесь, я могу сказать, что я более-менее я успокоилась. Да, я начала спать, причем спать без снотворного. Вы знаете, я знакома с благотворительной деятельностью Рената Ахметова с 2014 года. Он не уходил с 2014 года из благотворительности. И он помогает, реально очень, очень много помогает. То есть об этом, к сожалению, очень многие забывают. И я верю в то, что я уеду отсюда. Я не просто пойду, я побегу. И я в это верю. И точно так же, что я навстречу к сыну, я буду не ползти, а буду бежать. Ось такими були новини на цю мить. Підписуйтеся на канал, тут багато цікавого. І не забувайте ставити вподобайки. До зустрічі!